Студенти-політологи патріотично відзначили 25-річчя своєї кафедри. Стільки ж років своєї нової історії скоро святкуватиме і незалежна Україна, тому патріотична тема не випадкова. Самі учасники назвали цей захід фан-мобом. Таким чином, трохи більше 20 студентів одночасно привітали з ювілеєм і кафедру, і Україну. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Патріотичне забарвлення, зрозуміло, зв'язок між 25 років кафедри, 25 років спеціальності, політології, 25 років Україні. І студенти вирішили представити своє бачення цього в такому дещо незвичному вигляді.